На один пожежний підрозділ у Закарпатті стало більше. У селі Кушниця Кирицьківської територіальної громади запрацювала місцева пожежна команда, яка обслуговуватиме села Березники, Кирицьке, Кушниця та Лисичево, де загалом проживає понад 15 тисяч людей. Ініціатором створення команди стала Кирицьківська сільська рада, за кошти якої і вдалося реалізувати проєкт. Керівник закарпатських рятувальників Роман Гудак наголосив, що місцеві пожежно-рятувальні формування є надійними помічниками бійців ДСНС. А подекуди пожежі ліквідовують саме місцевими вогнеборцями, які завдяки меншій відстані від підрозділу до місця виклику прибувають першими.